Новорічно-різдвяна естафета стартує на День Святого Миколая в Академічному театрі імені Щепкіна зі свята «Діти дітям». Тут малеча побачиться з казковими героями, гратиме, братиме участь в конкурсах. Не обійдеться і без солодких подарунків. Родзинкою свята стане великий гала-концерт. На сцені і в залі будуть найталановитіші дітки Сумщини. Це будуть кращі колективи і виконавці дитячі, які проявили себе під час проведення нашого обласного фестивалю мистецтв, який був присвячений 75-річному ювілею нашої області. Менше тижня залишилось до святкового дійства, тож маленькі артисти вправно виточують рухи на сцені. Це дуже складно, потрібно кожен день готуватися і дуже нервничаєш, коли виступаєш. Нам подобається виступати і дуже хочеться показувати дітям, показувати приклад, щоб теж танцювали. Актори міських театрів запрошують на вистави з 20 грудня. «Сніжна королева» у театрі юного глядача та новорічні пригоди «Кицьки Глаші» в театрі імені Щепкіна. Бібліотеки та музеї Сумщини також готові вражати малечу. Там підготували тематичні виставки з раритетними ялинковими прикрасами. Найпершими святкові заходи відвідують діти соціально вразливих категорій. В області таких дітей у нас нараховується майже 20 тисяч діток. Всім цим дітям буде приділена належна увага. Жодна дитина не повинна бути обділена увагою, подарунком, залучення до святкових заходів, а також під час зимових канікул до різних розважальних програм. А 25 грудня кращих учнів Сумщини традиційно об'єднає губернаторська ялинка. Ніна Поустовська, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.